Невигадані історії та справжні емоції. Мандрівний фестиваль документального кіно «Лампадок» відвідав Луцьк. В обласному центрі Волині він проходить уже втретє. Лучани та гості міста дивились фільми «Просто небо» три вечори поспіль. Перегляди відбувались у замку Люберта. За концепцією, фільми показуються у містах не мільйонниках. Окрім того, в місті має бути цікава історично або культурно вагома локація. Власне, за цією концепцією Луцьк вписується ідеально. Впродовж фестивалю гостям показали 12 фільмів про історію, життя окремих людей, боротьбу. Зокрема, у фільмі «Свій голос» йдеться про хор «Щедрик». Його історія налічує вже більше як півстоліття. У фільмі можна побачити, як змінилось життя колись ще малих співаків хору за 50 років. Ми знімали людей, які були тоді ще дітьми. Зараз була, звичайно, спокуса їх знайти і 45 років по тому спитати, як вони живуть, взагалі подивитись на них. І багато з них, це, наприклад, Вікторія Польова, яка цього року отримала, вона стала композиторкою, відомою, авангардною, славетною. Вона отримала цього року Шевченківську премію за свою творчість. Крім, власне, перегляду фільмів, були ще й лекції. Зокрема, гостям розповідали про особливість знімання документального кіно. Подекуди треба витрачати набагато більше часу для зйомок документального кіно. І з іншого боку, технічні засоби вони можуть бути більш прості. Але результат повинен бути такий, що глядач він має, не знаю, зацікавитись, він має пірнути в твою реальність. Фестиваль документального кіно «Лампадок» – мандрівний. Перші візити розпочались у 2016 році. Тоді кіноперегляди відбулись лише у Луцьку, Умані та Запоріжжі. Цьогоріч фестиваль встиг відбутись уже в 9 містах України. Крім того, показ провели і у Варшаві.